Я хочу вас всіх привітати, бо в тих днях Івано-Франківськ три дні є під особливим Божим благословенням. Ми розпочали ці наші душпастирські відвідини з освячення клініки Святого Луки. Вчора відбулася хіротонія, єпископське свячення нового єпископа, єпископ-помічника для Івано-Франківська. А сьогодні ми посвячуємо дитячий садочок. Садочок, який буде служити для найменших. Тих, які найбільше потребують тепла, любові, уваги, всього того, що потребує людина, щоб жити і розвиватися. Але тих три події, вони лягають якось, знаєте, на одну єдину канву. Ми сьогодні, як церква, як народ, як держава, ми змушені жити в умовах війни. І ми знаємо, що сьогодні одним із ключових видів душпастирського служіння церкви є служіння соціальне. Ми знаємо, що соціальне служіння – це є богослужіння поза храмом. Бо служачи тим, які є найменшими, найбільш потребуючими, ми таким чином здійснюємо наше богослужіння, служіння самому Богові. І ось освячення цього садочка – це є якраз одна із подій такого соціального богослужіння нашої церкви для добра цього богостраждального, багатостраждального, але боголюбивого українського народу. Діти війни – це щось несправедливого. Бо ті діти, які знають, що таке війна, це вже є діти з особливими потребами. Як, знаєте, боляче деколи дивитися, коли діти східної, південної України, навіть з нашої Київщини, шукають з своєю мамою притулку в більш безпечній частині України і світу, коли потрапляють в нове середовище. Перше, що вони питають, а де є найближче бомбосховище? Діти війни за дуже швидко дорослішають. Я пригадую того хлопчика з Краматорська, знаєте, який своєю мамою, сестричкою пережив ракетну атаку на вокзалі Краматорська під час евакуації. Коли загинула сестричка, мама втратила обидві кінцівки, одну руку, і той хлопчик, якому ще треба в садочок ходити, він почав, як дорослий мужчина, опікуватися своєю мамою. Війна краде дитинство. А діти війни потребують особливої уваги, соціального служіння, душпастерства учнів Христа. Бо діти під час війни – це одна з найбільш вразливих спільнот, категорій нашого суспільства. І тому сьогодні освячення цього садочку – це один із просторів такого служіння дітям війни, який створює наша церква. І дуже особливою цінністю цього садочка є те, що це є парафіяльний садочок. Що до цієї справи долучається первинна клітина церковного тіла – парафія. Парафія, яка гуртує добрих людей для того, щоб послужити дитині, дитині війни. Я думаю, що дитятко Ісус, сам наш Господь Спаситель, який захотів бути дитиною, сьогодні особливо відчуває себе шанованим тут, у тому дитячому садочку. Тому хочу вас усіх привітати з цим святом, з цим днем. Найперше хочу привітати отця Паруха і всіх тих, хто задумав такий садочок. Знаєте, більше того, довершив будівництво під час війни. Знаєте, коли все руйнується, то щось будувати може мати відвагу лише той, хто дуже вірить в Бога. І дуже вірить в перемогу України. Тому що той садочок збудований навіть не для сьогоднішнього дня, він збудований для
для майбутнього. Він буде багато добра, сподіваємося, робити тим, хто найбільше потребує нашої батьківської, материнської уваги, парафії, церкви, усіх добрих людей. Тому дякую за той задум. Дякую за сміливість, дякую за віру в Бога. Але дуже хочу подякувати отцям і сестрам воплоченого слова. Бо вони тут будуть працювати, будуть тут служити. Знаєте, це є дуже глибоке християнське свідчення, апостольська проповідь Христа в умовах війни, коли якась ціла монаша спільнота посвячується соціальному служінню. Бо сьогодні знають про нашу церкву далеко поза межами Галичини. Сотні, тисячі людей знайшли дорогу до Бога саме через соціальні служіння наших отців, сестер. І богопосвячені особи, яких вчора ми особливо, знаєте, вшановували, їхній такий день особливо святкували, вони себе цілковито посвячують такому виду служінню. Ну, цей особливий апостолят, особливе покликання, особливе завдання. І тому оці сестри сьогодні, освячуючи цей садочок, вручаючи його вам в руки, приймайте теж нашу сердечну подяку ваших владик, такого духовенства чисельного, яке тут сьогодні зійшлося, нашої влади, громади, батьків, дітей, цілого суспільства. Дякую, що ви хочете служити Христові, служачи діточкам. Це є якийсь такий, знаєте, дуже особливий поклик і виклик. Тому сміливо приймайте, і Господь Бог поможе вам його зреалізувати. Я дуже хочу сьогодні подякувати добродіям, жертводавцям, які дали себе переконати. Бо мало які ідеї кружляють у головах духовенства. Знаєте, а мудрий галичанин все філозофствує. Що він таке собі придумав? А чи то можливе? Чи то потрібне? Я дякую, що ви переконали. Дали себе переконати, що це дуже потрібне. Бо ми знаємо, що сьогодні в Україні є великий дефіцит закладів дошкільної освіти. Деякі батьки мені розповідали, що дитина ще на перших тижнях у лоні своєї матері, а тато і мама вже шукають, записуються на чергу до дитячого садочка. Це, на жаль, такі є реалії сьогодні в Україні. І тому ми бачимо, що цей дитячий садочок справді, він торкає от ту серцевину того нерва, тих потреб, які мають сьогодні батьки. Батьки, яким треба допомагати виховувати їхніх дітей, зокрема, в християнському дусі. Тому я дякую всім жертводавцям, які доклалися до будівництва цієї установи. За те, що справді в таких моментах, коли ворог приходить, щоб вбивати, руйнувати, винищувати, ви дієте, як Бог діє. А Бог завжди є Богом, який дає життя, який будує, творить. Дає щось нового. Тому дякую усім, які підтримали цю ідею, долучилися до неї. Але повірте, сьогоднішнє посвячення – це тільки завершення одного етапу. Як каже Ліна Костенко, кожний кінець – то є, по суті, початок. Бо цей садочок треба ще утримати. Треба ще оплатити опалення, щоб дітям було тепло, щоб було світло. Під час війни це окрема розкіш. Дітей треба тут накормити, треба надати їм необхідну медичну опіку при потребі, створити всі умови, які б відповідали державним нормам функціонування таких інституцій. Тому це є тяжка праця, яка є попереду. Тому не складайте ще руки, але сьогодні приймайте нове благословення на нову працю, і на новий етап розбудови цієї спільноти. Бо будинок збудований, а треба ще спільноту виховну, колектив виховний, далі формувати і розбудовувати. І дуже хочу подякувати батькам, які сюди будуть приводити своїх дітей. Бо це теж знак вашої довіри. Що батьки
довіряють церковному парафіальному садочку найдорожче. Що може бути дорожче для тата і для мами, як їхня дитинка? Тому дуже дякуємо за те, що батьки, ви звернули і звертатимете увагу на цей дитячий садочок, і тут довірятимете вихователям, отцям, сестрам своїх діточок. І будьте певні, що я то знаю наперед, що отці і сестри хочуть послужити не тільки дітям, але християнській родині. Християнській родині, яка так потребує сьогодні окремої державної політики, окремого захисту, підтримки церкви. Тому що саме від християнської родини залежить майбутнє України. Перемогу ми здобудемо, але ми мусимо ще здобути належний простір для української родини в Україні після війни. Українці мають мати відвагу тут, на нашій багатостраждальній землі, народжувати і виховувати своїх дітей. Бо сьогодні багато хто вирішує, де є більш безпечніше, що робити, можливо, дитину вивезти чи лишати її тут. Ми хочемо так будувати нашу країну, так її захищати, щоб молодь не боялася народжувати дітей в Україні, а батьки мали де їх по-християнськи виховувати. Вітаю всіх вас з цим днем. Бажаю вам, щоб це Боже благословення, яке ми сьогодні прикликали на всіх вас, на це місце, на цей будинок, плодоносило, давало свої плоди. А Господь Бог дарував нашим діточкам всього того, чого для спасіння потребують, щоб вони зростали в літах Божій мудрості і благодаті на многоє і благоє літа.